Мої вітання усім телеглядачам Поділля Центр. В ефірі тема. Для вас сьогодні у студії працює ведуча Юна Мітрашко, сурдопереклад Ольга Рибак. І сьогодні в нас тема актуальна, як говорить статистика, майже для кожного п'ятого подружжя. Так, сьогодні ми говоримо про проблеми безпліддя та можливості сучасної медицини у нашій області. І допоможе нам розібратись у цьому питанні чарівна жінка, рада вас сьогодні вітати, Лариса Притуляк, керівник обласного перинатального центру. Дуже раді, що ви виділили для нас час у своєму потужному такому щільному графіку і сьогодні поспілкуєтесь з нами на тему, яка багатьох наших телеглядачів турбує. І спочатку хотіла б почати з питання, що статистика в Україні дуже відрізняється від статистики за кордоном. Так, в нас вона говорить, що 70% безплідних випадків – це зі сторони жіночої і 20% – з чоловічої. Яке обличчя має безпліддя саме на Хмельниччині? Можете ви нам розказати? В принципі, якщо говорити мовою статистики, то в нас на обліку в нашому обласному центрі планування сім'ї лише 1500 неплідних пар. Проте, я думаю, що це верхівка айсберга, тому що статистика в нашій області, ми не відрізняємося від популяції в Україні, а українська нація нічим особливо не відрізняється саме в цьому напрямку від європейських даних і світових. Тобто кожна п'ята, шоста сім'я страждає, існує причина з народженням дитини. Скажіть, будь ласка, наскільки актуальна все ж таки ця проблема? Однозначно актуальна, тому що таких сімей багато і молодіють такі проблеми. Причому є різні ситуації, коли звертаються як досить молоде подружжя, котрі живуть якийсь час статевим життям регулярно в сім'ї і хочуть завести дитину, і в них виникають якісь проблеми. Хочу просто нагадати, що якщо 2 роки сім'я живе регулярно статевим життям і вагітність не отримують при відкритому житті, то необхідно звернутися однозначно до лікаря, хоча, звичайно, в ідеалі потрібно звертатись до лікаря перед тим, як планують заводити вагітність і перед тим, як планують вагітніти жінки чи чоловіки вступати. Тому що, от ви сказали, що 75/25, практично ця статистика майже дуже часто майже порівну ділиться як чоловіче, так і жіноче непліддя. І абсолютно різні причини непліддя, тому звернутися своєчасно необхідно до фахівця, саме до того лікаря, який зможе допоможе розібратися і прийти подружжю, тому що можуть бути, починаючи як з певних інфекцій, які перенесені були, як чоловіком, так і жінкою можуть виникнути проблеми. Може бути гормональні розлади в жінки, коли, тому що зараз дуже багато дівчаток мають розлади менструального циклу, можуть бути гормональні причини, можуть бути фактори імунологічні, коли є несумісність між партнерами. Дуже часто, на жаль, виникають ситуації, коли жінка, котра вже 3-4 роки в шлюбі, звертається, тому що не вагітніє, і як знахідка або якась аномалія в неї хромосомна, коли практично вагітність неможлива. Звернулася дівчинка, в якої виявили відсутність матки, наприклад, але вони навіть не зверталися якийсь тривалий час. Тобто в ідеалі, звичайно, не насторожувала навіть людину, що в неї немає місячних, банально, коли вона вступала в шлюб. Тобто в ідеалі, звичайно, хотілося б, щоб приходили подружні пари на етапі, коли вони планують вагітніти, тому що прегравідарна підготовка, тобто підготовка подружжя чи жінки до вступу в материнство, вона передбачає як прийом фолієвої кислоти, про яку вже багато разів говорили, так, тому що в нас, на жаль, не збагачена мука, як в багатьох країнах світу, для того, щоб зменшити кількість вроджених вад невральної трубки, тобто спіна біфіда, коли йде розщеплення хребта і виникають спиномозгові великі кили, то, на жаль, ми таку патологію спостерігаємо регулярно за рахунок того, що в нас немає цієї збагачення муки фолієвою кислотою, і тому, звичайно, подружжя, яке планує вступати в період народження дитини, і для неї це актуальна тема, однозначно краще обстежитись, якщо є інфекція, пролікуватись, тому що дуже часто, якщо навіть вагітніють жінки, то згодом ця ж інфекція, яка є, вона може бути причиною невиношування вагітності, це також травма для подружжя. І тому однозначно краще
прийти, обстежитись і планово вступати в вагітність, хоча можуть виникнути проблеми вже згодом, з якими можна звертатись вже потім і якісь моменти уточняти. А які причини все ж таки лідируючі у нас зараз? Лідуючі причини – це дві, на конкуруючих таких дві причини – це інфекції і гормональні розлади. А зараз можна сказати про те, що час дуже стрімко летить, всі в роботі, в якихось побудові кар'єри. Взагалі у нас загальноєвропейська така тенденція говорить про те, що в принципі про материнство, про батьківство загалом, як чоловіка, так і жінки, у подружжі можна подумати пізніше. Чи є цей факт також причиною, що відсоток безплідних пар в нас росте? Чи це потрібно? Однозначно так, тому що десь з 35-36-7 років у жінки йде згасання функції яєчників, і хоча репродуктивний вік до 49 років фактично, проте вже після цього терміну функція яєчників не така, і не в кожному циклі може дозрівати яйцеклітина, не кожен цикл може відбутись вагітність. І тому, звичайно, індекс фертильності в цих жінок знижується, тобто шанс завагітніти зменшується. І тому стрімко, тим паче, пройшовши якийсь певний період життя і в погоні за виправдістю, в погоні за тим, щоб зробити кар'єру, отримати освіту, якісь плани матеріальні, якісь блага, необхідно спочатку вирішують, що потрібно там житло, машина, все, а потім вже згадують, що необхідно. І потім виходить, що ці набуті матеріальні блага, вони розуміють, якась переоцінка цінностей відбувається пізніше, коли розуміють, що на першому плані все-таки стає питання, що хочеться дитини, і тоді вже те все наявне, що є матеріальне, воно вже не таке важливе, і тоді починаються героїчні подвиги для того, щоб отримати все-таки вагітність. Але ми можемо говорити сьогодні нашим глядачам про те, що якщо навіть сімейна пара вирішила почекати, так, дати декілька років спочатку собі, а потім вже народжувати дитину, що вона має також прийти до лікаря і от якось спланувати цей період, щоб потім, можливо, не було якихось проблем, або, можливо, лікар може сказати, що це для вас не потрібно, адже потім не буде можливості, так? Це ж логічно виходить. Абсолютно логічно, тим паче, що особливо це стосується тих жінок, чи дівчат, які вступають там до шлюбу, якщо вони знають, що в них були проблеми з менструальним циклом, в них були якісь гормональні розлади, в них були фолікулярні кісти, в них були затримки місячних, тобто необхідно обстежитись для того, щоб, можливо, підтримати роботу яєчників в достатньому стані для того, щоб вагітніти трошки пізніше. Я проти абсолютно ранніх, я не закликаю наших телеглядачів всіх там обов'язково до 23 чи 24 років обов'язково завагітніти і народити дитину. Тобто абсолютно цей процес можна планувати, але взагалі дуже хотілося б, щоб була культура і статевого життя насамперед, і культура жіночого здоров'я. Тому що і культура статевого життя повинна бути, тому що дуже часто інфікування відбувається, отримують якийсь певний букет інфекційних проблем. Під час статевого життя, починається на статеве життя на Україні досить рано, десь в середньому 14-15 років. Я коли це почула ці дані, я була щось трошки проти, а потім, коли приходять молоді дівчатка і запитують, то справді досить рано розпочинають статеве життя наша молодь. І однозначно не завжди статеві акти захищені, не завжди один партнер до того часу, поки людина вступає в шлюб. І згодом, крім того, що проблеми завагітніти, проблеми далі отримуються вже там і папіломовірусна інфекція, і багато інших проблем, які вже абсолютно не стосуються нашої теми. Тому хотілося б, щоб була культура і статевого життя, має бути захищений і статевий акт, і хочеться закликати молодь, щоб все-таки використовували презервативи ті ж під час статевих контактів. А згодом, звичайно, жінка взагалі має бути культура жіночого здоров'я. І жінка в ідеалі має приходити раз в рік до гінеколога і дбати про проходити огляд і своєчасно виявляти проблеми, які існують. Навіть якщо вона на якийсь термін відтерміновує цей процес зачаття дитини. Не дарма моя бабуся казала в дитинстві, там того треба не роби. Треба мати перукаря, стоматолога і гінеколога свого і от регулярно його відвідувати. До перукаря жінки ходять регулярніше, на жаль, ніж
не забувають, да, до сходити на манікюр, то сходити, зробити зачіску. Про те, чому і забувають, що хоча б раз в рік необхідно прийти до лікаря на огляд. Це хотілося б, щоб була така ж культура. Да, треба це доносити. Сьогодні маємо можливість це зробити. Також хотіла ще запитати у вас, є в нас тут таке питання. Кажуть, що правильний діагноз – це половина успіху взагалі усього лікування. Але найчастіше саме до того, як цей діагноз ставляться, скаржаться пацієнтки. От скажіть, як правильно обрати лікаря? Чи якщо вже ставлять діагноз, що є проблема, яка за собою несе безпліддя, або вже жінка не може завагітніти, чи потрібно йти до другого, третього, четвертого лікаря, щоб його підтверджувати? Адже зараз в нас, ну, от я не знаю, наскільки в області, але в Хмельницькому це досить така проблема поширена, що жінка не може визначитись лікарем, і от кому їй довіряти, і кому вірити. Я вже от сказала перед цим, що необхідно мати все-таки свого лікаря-гінеколога, проте знайти хотілося свого. Б порадити, так, що якщо ви приходите на прийом, лікуєтесь, і проходить, наприклад, рік лікування, і вагітності ви не отримуєте, значить, треба задуматись про те, що, можливо, варто почути ще думку іншого лікаря, і, можливо, обрана тактика чи діагноз, який вам поставили, можливо, він не зовсім адекватний. Тобто не варто поспішати бігати по всіх лікарях, але ну, я не думаю, що варто бігти через дві неділі, чи через місяць, чи через дві там півтора місяця чи два. Але якщо ви лікуєтесь якийсь період і пролікували інфекцію, якщо це була причина, там чи вас відрегулювали менструальний цикл, ви отримали консервативну терапію, а все-таки вагітності немає, чи чоловік пролікувався, значить необхідно шукати іншу причину. І якщо цей лікар, ну я думаю, що в принципі дуже хотілося б, щоб була якась і лікарська етика, тому що я завжди в якихось ситуаціях, коли я розумію, що я не можу допомогти пацієнтам, я говорю, що я, наприклад, тут нічого не зроблю, вам необхідно їхати на штучне запліднення, тому що ви вагітність в природному циклі не отримаєте. І я абсолютно противник того, щоб жінка ходила роками і лікувала непліддя. Якщо я як лікар час. Розумію, що я не можу допомогти, так, я завжди скеровую до тих лікарів, до кого, хто зможе реально в цій ситуації допомогти. А скажіть, а в нашій області взагалі який діапазон допомоги от саме з безпліддя? Які можливості ми в області має от пара? Оскільки Україна, в принципі, дає майже весь спектр, так, і штучне запліднення, і там більше якихось дослідних можливостей. А на що ми можемо розраховувати от в нашій області? Обстежитись практично можна в повному об'ємі, абсолютно можливо все, абсолютно весь спектр обстежень неплідна пара може пройти на місці в Хмельницькому. На рахунок допоміжних репродуктивних технологій, так, в нас, я не в якості реклами, але просто в нас створений зараз в міському перинатальному центрі відділення, де обіцяють, що будуть займатися допоміжними репродуктивними технологіями. Проте, наскільки я знаю, це відбулося відкриття лише декілька тижнів тому. І розказувати, що результати там, щоб скеровувати туди жінок, однозначно потрібний досвід і потрібні якісь моменти, коли напрацювання якихось певних, але, звичайно, будуть якісь пацієнти, які будуть і звертатись і туди. Тобто в нас в області є можливість в місті вже звернутися. І існує і приватний центр, але, в принципі, своїх пацієнтів я скеровую в заклад, де я знаю, що результат за... Тому що пацієнтка все-таки вкладає кошти свої, і тому я завжди хочу, щоб ціна і якість були відповідні. Жінка, заплативши кошти, має мати більший отримати. Шанс отримати вагітність. Результат. Так. Для мене важливе те, щоб отримати пацієнтів все-таки. Мені приємно, що багато пацієнток моїх потім приходять на розродження, спостерігаються, вагітнюють, народжують. І дуже багато дітей, які так званих дітей з пробірки, які були там рідкістю на сьогоднішній день, дуже багато таких дітей. І абсолютно здорові, гарні дітки, які гарно розвиваються, гарно ростуть. І про те я ж кажу, що
Поки що я, наприклад, особисто своїх пацієнтів не скеровую в Хмельницький. Угу. Ну, це добре, що є лікар, який може ще й порадити, і скерувати, і показати дорогу, що ж робити далі. Дай Бог, щоб у нас було побільше таких. Давайте ще зачепимо таку сторону, ми говорили більше зі сторони жіночого безпліддя. Чи є чоловіче безпліддя? Наскільки воно актуальне в нас? Як часто це виявляється і взагалі як? Звичайно, непліддя чоловіче є, і причому відсоток в світі доведено, що практично майже наполовину чоловічого і жіночого непліддя. І коли приходить подружня пара, я коли обстежую, наприклад, своїх пацієнток, я завжди скеровую чоловіків на спермограму, і отримавши спермограму, можна мати якийсь результат. Ну, по-перше, дуже багато інфекцій, коли жінка лікується, паралельно лікується партнер. Проте, якщо спермограма не зовсім, скажімо так, добра, і видно, що це може перешкоджати цій парі, то обов'язково скеровую до урологів, сексопатологів, яких в нас в Хмельницькому є, я вважаю, кваліфікованих достатньо. І обов'язково чоловік має також лікуватись. Проте, от мами хлопчиків, які перенесли паротит, наприклад, вони повинні знати, що це може впливати, така інфекція, перенесена в дитинстві, може бути причиною непліддя чоловічого. Перенесені певні інфекції, перенесені там певні переохолодження. Ви сьогодні будемо мати, я думаю, молодих хлопців, які повернулися такі, також які явище переохолодження і стреси, вони також не додають фертильності ні жінкам, ні чоловікам. І чоловіки також, як і жінки, так само, як велике навантаження і пошук кар'єри, і реалізації, і перенесені стреси можуть зашкодити гормональній функції, менструальній функції жінки. Точно так само ці стреси, які переносять наші чоловіки сьогодні, вони також не сприяють чоловічому здоров'ю. І вони також можуть привести до чоловічого непліддя. Треба ходити на обстеження завжди разом. Звичайно, вже вирішили. Однозначно. Пара завжди має обстежуватись разом. Скажіть, така от є грань – гінеколог і репродуктолог. Чи є вона і де закінчиться одна, починається друга? В принципі, лікар – акушер-гінеколог, хочеться сказати, тому що окрема спеціальності гінеколог не існує, це акушери-гінекологи. Лікарі-акушер-гінекологи займаються, звичайно, неплідністю в жінок, безпліддям. І репродуктологи, специфічна спеціальність репродуктологи – це ті лікарі, які працюють вже в клініках, де займаються допоміжними репродуктивними технологіями. Там сугубо репродуктологи. А в принципі лікарі-акушер-гінекологи в нас в мережі нашій лікарській, вони займаються, і всі лікарі, в принципі, можуть обстежити жінку при наявності проблем. Перша інстанція, куди необхідно звернутися, це однозначно лікар-акушер-гінеколог. Угу. Скажіть, ми затронули тему вибору лікаря. При тому, коли жінка вирішує, куди ж все-таки йти? В лікарню, в заклад першої санітарно-медичної допомоги, так, по-моєму, зараз називається, чи у частний кабінет? Що краще? Кажуть, що багато схильне до того, що от якщо ходити в платний частний кабінет, то лікування буде краще. Чи це правда, чи ні? Я не вважаю так. Ну, можливо, тому що я є лікарем, яка працює в державному закладі. Проте лікарів багато є приватних кабінетів на сьогодні, де працюють лікарі абсолютно молоді, які, я не можу сказати, бачачи, наприклад, деяких пацієнток, які приходять з приватних кабінетів, подекуди грішать абсолютно непотрібними обстеженнями, абсолютно некоректним лікуванням, коли багато препаратів, які дублюють один одного, і не завжди я згодна з тим лікуванням, які отримують. Проте, приватний кабінет, це зрозуміло, що приватний кабінет має виживати, і хоча і в приватних кабінетах існують гарні лікарі-акушер-гінекологи. Тобто, головне, факт того лікаря, до якого ти потрапиш, чи це державний заклад, чи це приватний заклад. Не можна так огульно говорити, що краще піти лише в державний заклад, чи краще піти лише в приватний заклад. На рахунок ПМСД на сьогоднішній день, я не думаю, що лікарі сімейної медицини на сьогоднішній день готові обстежувати, давати консультації жінкам, в яких є проблема
саме яких є безпліддя, тому однозначно такі жінки повинні прийти до лікаря-акушера-гінеколога, тим паче на сьогоднішній день лікарі-акушери-гінекологи в нашій країні доступні жінкам і навіть занадто доступні, можливо, тому що є жінки, які ходять там будуть через тиждень приходити до лікаря-акушера-гінеколога по найменшій причині. Ось, і за кордоном записатися на прийом і потрапити ти можеш через декілька місяців до лікаря вже акушера-гінеколога, до вузького фахівця. А так тебе оглядає сімейний лікар. У нас на сьогоднішній день сімейні лікарі, на жаль, ще не мають такої кваліфікації, щоб обстежити адекватно жінку і вказати їй вже там поставити діагноз, чи адекватно обстежити, чи пролікувати. Тому однозначно, маючи таку причину, жінка повинна прийти до лікаря-акушера-гінеколога. А вже їй вибирати, де вона знайде свого лікаря. Чи в приватному кабінеті, чи в державному кабінеті, чи в державному закладі лікарняному. Це вже абсолютне право жінки. Сам процес лікування безпліддя дороговартісний, складний фізично, морально. Скажіть, будь ласка, чи є державні програми, які допомагають сім'ям побороти цю проблему, можливо? Так, державні програми існують. Вони якісь роки бувало, що десь близько 20 місць нам постійно на область виділялось, і були періоди, коли існували черги, коли жінки скеровували, вони чекали там, поки в міністерстві їхні документи пройдуть, тому що там певне обмеження йде по віку. І обмеження йде по причинах непліддя, там лише трубне непліддя, причому при умові, що в жінки видалені маткові труби, беруть на державну програму штучного запліднення. Проте на сьогоднішній день не зовсім це можна назвати безкоштовним, так виходить трошки дешевше, але це також десь близько 16-17 тисяч гривень жінка сама витрачає на певні препарати, навіть їдучи на державну програму. І на сьогоднішній день не існує черги, і жінки вирішують, що різниця між тим, як поїхати в приватний центр на ЕКО і чекати, поки документи прийдуть через міністерство, дуже багато жінок їдуть самостійно і не особливо зараз прагнуть потрапити на цю так звану державну програму. Проте, повинна сказати, що в деяких країнах взагалі державних програм на ЕКО, навіть там, де страхова медицина, і в досить розвинутих, то штучне запліднення, вони вважають, що це ситуація, коли пара повинна вирішувати сама і брати на себе матеріальні витрати по цьому. Адже ще моральних є багато рішень цієї справи, деякі пари вирішують не народжувати, а всиновлювати, до прикладу, дітей. Так? Так, а подекуди бувають взагалі ситуації. У мене є пацієнтки, котрі після навіть не першої спроби ЕКО отримали вагітність, ми їх розродили, і через якийсь рік приходили вагітні, самостійно завагітнівши, тому що під час кесаревого розтину якісь десь наявні спайки були, якісь ситуації, коли потім згодом отримували самі самостійну вагітність. А були справді ситуації, коли навіть плануючи усиновлення і займаючись документально всиновленням дитини, пара подружня вагітніла самостійно, пройшовши вже абсолютно всі етапи і пройшовши і ЕКО невдале. І були такі ситуації в практиці, тому взагалі народження дитини і зачаття – це все-таки таїнство, як не говори. І навіть мені здається, що якщо ця вагітність отримана за допомогою репродуктологів, то все рівно це таїнство. І чи буде ця дитина виношена, чи вона народиться – це також залежить від багатьох факторів. І тому дуже хочеться, щоб ці всі фактори співпадали. Тому має бути позитивне налаштування, віра в те, обов'язково має бути тверде бажання отримати цю вагітність. І тоді, я думаю, за допомогою лікарів, жінки, пари, родини, обов'язково буде позитивний результат. Треба вірити у чудеса, у дива, що вони трапляються, і вони будуть траплятися в нашому житті. В дива треба вірити, але треба бути і самому трошки ковалем свого щастя. Треба не просто вірити в диво, а треба своєчасно контролювати цей процес появи дива, скажімо так. Да. Ще в зв'язку з тим, що все-таки лікування дороговартісне, є ще друга сторона. Дуже багато людей, які отримують діагноз безпліддя, так, зневіруючись у лікарях, можливо, не маючи такого фінансового достатку, щоб вони змогли оплатити лікування, вони звертаються до нетрадиційних лікарів.
І навіть існують люди, пари, сімейні, які говорять, що нетрадиційна медицина допомогла побороти цей діагноз. Як ви ставитесь до цього? І чи є такий діагноз, який міг би, ну, в якому було б оправдане таке рішення? Якщо, припустимо, непліддя було пов'язано з якимись гормональними причинами, і, припустимо, там голковколювання таких, в мене було таких декілька пацієнтів, які ходили на сеанси голкотерапії, вони нормалізували свій менструальний цикл, вони отримали вагітність. Радити всім сказати, що це буде якась чудесна ситуація, коли всі отримають вагітність, однозначно ні. Тому потрібно насамперед розібратись в причині, але жінка має право вибору. Це жінка, доросла чи пара має право завжди вибору. І якщо вони звертаються до нетрадиційної медицини, просто знову ж саме основне, що попробувавши якийсь період, якщо не отримуєте результат, необхідно все-таки звертатися, я вважаю, до фахівців, тому що може бути знову ж упущений час, якщо роками ходять по бабках, п'ють трави, їздять по дідах, там ставлять голки, а потім приходять вже майже під 40 років. Такі дуже ситуації в мене були, коли приходять і розказують, що ми вже об'їздили вже всіх, ми були і там, і розказують, а до лікаря в останній момент де вони прийшли. Так, потім вони вже вирішили, що вже потрібно йти все-таки до гінеколога. Тому бувають різні ситуації і необхідно адекватно оцінювати ситуацію. А скажіть, бувають такі випадки, що жінка ходить, ну, там, до вас на обстеження, вона планує завагітніти, ви з нею працюєте, але додатково вона говорить про якісь нетрадиційні засоби, ту саму іглотерапію. Чи це можливо поєднувати і те, і інше? Жінка має право звернутися абсолютно. Тому, якщо вона там ходить на голкотерапію, без проблем. Якщо вона там приймає якісь там трави, чи зараз біодобавки люблять там приймати самі, я ніколи їх не призначаю самостійно. Проте, якщо жінка їх приймає і розказує, що мені дуже добре, от в мене саме на цих препаратах там нормалізувався цикл, то чому б і ні? Але паралельно, однозначно, є алгоритм обстеження пари з непліддям. І обстеження пари з непліддям має відбуватись чітко відповідно до алгоритму. Прийшла жінка, беруться маски, беруться на певну інфекцію, на торч-інфекцію обстеження, визначається рівень базальних гормонів на другий-третій день менструального циклу, визначається прохідність труб після того, як маємо маски, обстежується чоловік, визначаємо, там, робимо фолікулометрію, тобто визначаємо, чи в неї дозрівається клітина, і виключаючи кожен фактор, ми визначаємо, яка ж причина. Якщо жінка собі вирішує, що вона хоче самостійно десь випробовувати різні методи, і вона вирішує, що в неї багато часу, це її право, розумієте? Є люди, які взагалі відмовляються від народження дітей, і це також їхнє право. Є люди, які хочуть лікуватися 10 років травмами і потім вирішують, що на все воля Божа, це також їхнє право. Але проте я закликаю, що людей, які справді хочуть завагітніти, все-таки прийти і має бути відповідно до алгоритмів, до певних стереотипів, пройти певне обстеження і знайти причину, і займатися же цією причиною. Якщо буде така причина, на яку можна вплинути різними методами, то, будь ласка, це право знову ж жінки в виборі методу лікування. Дякую, пані Ларисо. А скажіть, які показання до саме штучного запліднення? По-перше, трубне непліддя, коли абсолютно непрохідні труби. Подекуди бувають ситуації, коли в чоловіка, ну, це абсолютно зі сторони жінки, ситуація, коли повноцінна яйцеклітина не дозріває, коли тільки шляхом стимуляції можна отримати яйцеклітину і згодом зробити штучне запліднення і вже перенести її в матку, цю запліднену яйцеклітину. Ситуації, коли, наприклад, в чоловіка непліддя, і коли вже підбирають репродуктологи оцих пару сперматозоїдів, які живі, тому що і запліднюють яйцеклітину подеколи, коли жінка абсолютно здорова, це відбувається. Тобто є багато показів. Певний вік жінки, коли вже індекс фертильності низький і овуляція відбувається рідко, і тоді тривале непліддя, коли навіть подекуди не з'ясовано генезу, якщо пройшла вже жінка лікування і немає ефекту, тоді також бажано все-таки вже не затягувати час і отримати вагітність. Тобто є перелік, і це вже лікар повинен також своєчасно жінку скерувати на інші методи, в тому числі на допоміжні репродуктивні технології.
Дякую, пані Ларисо. Хочу ще вас запитати таке, суто вашу думку, щоб почути. У чому причина байдужого ставлення, ну, жінок, зокрема, до власного інтимного здоров'я? Адже коли жінка задумується над тим, що вона хоче дитину, і вона стикається з тим, що завагітніти не може, це ж насправді причини десь вони глибоко до того почалися. Це верхівка айсберга. Що потрібно зробити до того, щоб жінки більш уважніше до цього ставились, і як взагалі змінити от культуру жіночої поведінки і жіночого такого саморозвитку, самопізнання, самовідчуття от у цьому питанні? По-перше, мені здається, дуже небезпечно і для здоров'я, і для життя думати, що да, проблема існує, але мене вона не торкнеться. Тому що проблема, ну, ми тут говоримо про певну причину, але можна отримати інфекцію, яка викличе непліддя теж трубне, там, припустимо, хламідії ті ж, так? А можна отримати паралельно до цього ВІЛ-інфекцію і все, що завгодно. Тобто необхідно знати, що, про що ми вже говорили, що необхідно все-таки дбати про ті моменти захисту себе від можливого інфікування. В ідеалі б, звичайно, було б, щоб мами подумали про своїх дівчаток і їх провакцинували від віруса папіломи. Це подбали б про те, щоб в них не буде гострокінцевих кондилом в майбутньому, що в них не буде потім, можливо, раку шийки матки в віці старшому. Тому що державної програми по вакцинації в нас на сьогоднішній день немає. І вона, я думаю, враховуючи вартість вакцини, нам немає її надії її чекати на сьогоднішній день. Проте треба віддавати якусь перевагу і виставляти пріоритети. Що важливіше? Можливо, краще не купити якусь чергову одежину якусь там дитині, а вкласти ці кошти в її майбутнє здоров'я, в тому числі жіноче. І, звичайно, треба контролювати, ну, мамам готувати навіть дівчаток. Можливо, в школах і більше, хоча і в нас приходять старшокласники в наш центр планування сім'ї, і читаємо лекції, читають наші лікарі, акушер-гінекологи. І розповідаємо про те, хотілося б, щоб кожна дівчинка, якщо в неї є проблеми, не соромилась мамі розказати про це. Мамам також необхідно цікавитись своїми доньками, наскільки регулярний в неї цикл, чи в неї ці місячні болісні, чи безболісні, тому що чи є, наприклад, можна ж на ранньому терміні виявити синдром, там, наприклад, полікістозних яйників, коли існують гормональні розлади, які можуть стати в майбутньому причиною непліддя. І можна дати терапію, щоб ця дівчинка, вийшовши заміж, могла отримати вагітність і без проблем виносити цю дитину. Тобто необхідно все-таки дбати, починати. Я завжди говорю, що здоров'я жінки – це йде з здоров'я дівчинки-підлітка. І далі, починаючи, має бути культура статевого життя. І однозначно раз в рік закликаю знову ж, я просто благаю наших глядачів, раз в рік приходити до лікаря-акушер-гінеколога на огляд. Тому що дуже багато ситуацій, які можна виявити, і не завжди, можливо, це просто непліддя, а можна дуже багато патологій своєчасно пролікувати і не запустити патологію. Тому що сумно, що от зараз в 21 сторіччі звертаються жінки з величезними фіброміомами матки, з величезними кістомами, з якими ходять роками, там з тубоваріальними абсцесами, коли там носять спіраль по 15 років. Це просто, ну, таке якесь невігластво, що, ну, не розумієш взагалі, як це може відбуватися. Сьогодні, коли є телебачення, є ніби преса, про це постійно говорять, всі кричать. Ну, проте, можливо, якби була страхова медицина, то обов'язково, якщо ти не пройшов раз в рік огляд гінеколога, то в тебе не буде діяти страховий поліс, ти б обов'язково пройшов цього лікаря огляд. Обов'язково, звичайно, хотілося б, щоб зверталися, якщо з'являються якісь скарги своєчасно, не займалися самолікуванням. Мені було боляче, була пацієнтка, коли це знову ж не стосується теми непліддя, але коли прийшла жінка, яка працювала в колгоспі, фізичною працею займалась, вона розповідала, потім прийшла з запущеним раком шийки матки, це візуальна форма, яку можна було виявити своєчасно, вже практично з розпадом тканин, і розказувала, що вона не могла вийти, бо в неї то вона буряки їй треба було посапати, то підгорнути, то прорвати, а потім їх зібрати. І поки вона зібралася до лікаря, то вона опустила дуже багато часу. Ситуацій багато і прикладів багато. Проте, ну, я ж кажу, що саме основне для жінки – своєчасно.
краще своєчасно виявити, і те, що своєчасно виявлене, можна своєчасно і пролікувати, і лікування буде менш дороговартісним, воно буде легшим і простішим. І теж стосується і нашої теми, знову ж повертаємося до непліддя. Є ситуація, коли ви живете відкрито статевим життям, коли ви вирішуєте, що так, ви вже хочете отримати дитину, прийдіть до лікаря, обстежтесь, почніть прийом тої самої препаратів фолієвої кислоти за 3 місяці, як сьогодні радять, розпочати за 3 місяці до початку того, як ви живете вже відкрито, розпочати прийом цих препаратів. Вам дадуть пораду, навіть які вітаміни почати пити. І вагітніте при умові, що ви обстежені і ви знаєте, що ви здорові. Звичайно, якщо потім ви не отримаєте вагітність, звертайтесь знову, шукайте причину. І я думаю, що в нас буде більше сімей, в яких все-таки будуть діти, і будуть здорові і щасливі діти. Будуть здорові і щасливі, обов'язково будемо всі над цим працювати. На такій позитивній ноті на сьогодні ми закінчуємо. Дорогі жінки, давайте любити себе більше, адже наше майбутнє, майбутнє наших дітей у наших руках. Сьогодні у нас в гостях була неперевершена Лариса Притуляк. Дякую вам велике, дякую за ваш досвід, за вашу роботу. А нашим телеглядачам також говоримо дякую, бажаємо гарних вихідних і міцного здоров'я. На все добре.